Через снігопади досі без світла залишаються майже 70 населених пунктів Миколаївщини. Найбільше від негоди постраждали північні райони області. Там же працюють аварійні бригади енергетиків. Аварійні бригади обленерго вже другий день поспіль відновлюють електропостачання населених пунктів, які були знеструмлені в ніч 17 січня на 18. Внаслідок складних погодних умов, порив вітру, налипання снігу та обледеніння не витримали дроти та опори. У нас на сегодняшний день отключена одна линия 150 тысяч киловольт, две линии 35 тысяч киловольт, отключены две подстанции в Снегиревском районе. Но, в принципе, ситуацию за вчера и за сегодня мы выровняли. Практически у нас вся область на сегодняшний день отключена 9 тысяч абонентов. Найскладніша ситуація з відновлення світла у Снігурівському районі. Тамтешні жителі сидять без електрики вже дві доби. Там произошло не просто випадіння снігу, а так називаємо ледяной дощ, який привів к наліпанню льда на проводах. Естественно, пішли обриви, обнаружились падіння опор. Через замети на дорогах аварійні бригади не можуть дістатися до проблемних дільниць. На допомогу енергетикам приходить важка рятувальна та військова техніка. Единственное, что нам мешает, действительно, невозможность подъезда, потому что, как вы знаете, наши линии в основном это поля, в основном на достаточно большом удалении от трассы, поэтому такая проблема существует, но я думаю, что не со своей, так с помощью Национальной гвардии, Главного управления МЧС, местных властей, местные, может быть, предприниматели помогут, у кого есть тяжелая техника, гусеничная техника, колесная тяжелая техника, помогут нам все-таки достичь своих линий и привести их в надлежащее уже работоспособное состояние. Енергетики звертаються до населення області бути терплячими. Аварійні бригади роблять все можливе для відновлення електропостачання та обіцяють, світло з'явиться в оселях вже найближчим часом. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.